Ветеринарна служба міста Хмельницького постійно проводить безкоштовні щеплення тварин проти сказу. На протязі року дані щеплення можна провести безпосередньо в приміщенні міської ветеринарної лікарні за адресою Чорновола 176/1. Для мешканців, які утримують тварин у себе на подвір'ях, квартирах, але не мають змоги самостійно доставити тварину в лікарню, щорічно організовуються заходи безпосередньо у мікрорайонах та в приватному секторі. Попередньо до початку цих заходів ми контактуємо із керівництвом ЖЕКів, ЖЕДів, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків про дату проведення цих заходів з метою, щоб вони завчасно проінформували своїх мешканців шляхом розміщення оголошень на інформаційних дошках біля під'їздів і в інших людних місцях. Орієнтовно для багатоквартирних будинків ці заходи проводяться щорічно у червні-липні місяці. У приватному секторі ми контактуємо із головами комітетів самоврядування мікрорайонів та проводимо ці заходи попутно під час обробок сільськогосподарських тварин. Наголошу, що ці щеплення є абсолютно безкоштовні. Необхідно проводити щеплення тварин проти сказу щорічно, оскільки і Україна, і Хмельницька область, і місто, вони є вже багато років неблагополучними щодо даного захворювання. Небезпека сказу в першу чергу полягає в тому, що клінічно хвору тварину чи людину вже неможливо вилікувати. Захиститись можна лише профілактичним щепленням своїх тварин. Важче складається ситуація із безпритульними тваринами, які, скажімо, дуже важко втримати, і вони не підпускають до себе спеціалістів, тому нам не завадить допомога тих небайдужих мешканців, які їх систематично підгодовують біля своїх будинків, яким тварини довіряють, щоб ці мешканці також звертали увагу на об'яви, оголошення, коли будуть проводитись заходи щодо щеплення. Довідково також можна звертатися за телефоном 64 50 18, це телефон Хмельницької міської державної лікарні ветеринарної медицини, і ми вам надамо додаткову інформацію. Важливим також фактором в догляді за твариною є вакцинація тварин. Що включає в себе вакцинація? При покупці або подарунку, або бездомній собаки, якщо це у нас маленьке цуценя, ми дворазово женемо глисти з інтервалом десь в 10 днів. І потім по схемі робимо прививку. До кожної вакцини розписана інструкція кожним виробником, в які терміни, коли, з якою періодичністю повинна ця тварина бути привита, то я рекомендую ці терміни не порушувати і вакцинувати всіх тварин, того, що ми профілактуємо зразу ряд дуже важких для собак хвороб, як для собак, так і для котів. Також важливо прививати завжди собакам сказ. Якщо раніше були вакцини, які рекомендували прививати з півроку, 9 місяців, то зараз є на нашому ринку велика кількість вакцин, якими можна прививати навіть з трьохмісячного віку. Сказ – це одна з небезпечних хвороб, яка передається людям також. Міський центр поводження з тваринами проводить благочинну справу, до якої просить долучитися і вас, шановні телеглядачі. Якщо забажаєте знайти собі чотирилапого друга, неодмінно завітайте до міського стерилізатора, який знаходиться за адресою вулиця Дейгана, 5А. Та не забувайте, що існують певні правила поведінки відвідувачів у центрі поводження з тваринами. Довідки за телефоном. Чекаємо на вас та сподіваємося на співпрацю.